1 вересня вже не за горами, тож школярі разом з батьками вже розпочинають пошуки ідеальної шкільної форми та навчального приладдя. Продавці ж пропонують чималий вибір – штани, спіднички, піджаки, сорочки різноманітних фасонів і кольорів, портфелі, щоденники та зошити. Тільки от скільки доведеться заплатити батькам, щоб їхнє чадо прийшло до школи за знаннями у повній бойовій готовності. Не дитячі ціни на дитячі речі. Шкільна форма, портфель, зошити, ручки, олівці. Наприкінці липня на це все великий попит, бо новий навчальний рік уже близько. Поки учні губляться у розмаїтті товарів, батьки хапаються за голови. Нині, щоб зібрати дитину до школи, потрібно викласти з гаманця чималу суму. Скільки ж? Зараз порахуємо. Розпочнемо з головного – шкільної форми. Уже кілька днів поспіль Вікторія шукає шкільне вбрання. Це може бути спідниця і якась сорочка, ніби цієї і у цій спідниці. Я не люблю шкільні форми в світлих тонах, ніби тільки в темних. Отакі от кольори, такі сині. Шкільна форма, перш за все, має бути зручною, наголошує Віка. Тож, передивившись усі варіанти, дівчинка нарешті обрала. В інших магазинах мені нічого не подобалось, тому що то було завелике, то було затісне, негарне, незручне. І тут я знайшла оцю безрукавку, цю спідницю, цю сорочку, і вона мені підійшла. Такий комплект обійдеться батькам дівчинки у 1500 гривень. Але крім шкільної форми, батьки зазвичай купують ще кілька комплектів змінного одягу, за який також доводиться вивертати кишені. До прикладу, блуза коштуватиме від 400 до 500 гривень, штани від 500 гривень і вище, сарафани від 500 і вище гривень також. І також у нас є ще трикотажні кофти. Це той одяг, який діти можуть діти в школу восени. Тобто він йде тепліший. Ну і, звичайно, він йде дорожчий. Дев'ятикласник Роман також довго шукав собі форму. Хлопцеві більше до вподоби спортивний одяг, тому вибір сорочки для нього – справа не з легких. Зазвичай я довго шукаю шкільну форму, люблю білі сорочки. Зазвичай вибираю по 2-3 сорочки в школу. Угу. Скільки часу витрачаєш на це в середньому, щоб обрати? В середньому на день-два. Скільки ж батькам хлопчика доведеться витратити на шкільну форму? Сорочка десь 250 гривень. Зазвичай беруть не одну сорочку, їх треба дві, принаймні, якщо це біла якась сорочка. Якщо це костюм для хлопчика, це виходить приблизно біля 900 гривень, тому що піджак це коштує 750, 650, різні тканини, різні фактури. Ну, це в середньому до 900 гривень. Тобто, якщо ми рахуємо дві сорочки і плюс додати костюм, це 1500. Далі за списком канцелярія. Може, хоч тут вдасться зекономити. Портфель, пенал. Зошити в клітинку і в косу лінієчку. Обкладинки до зошитів. Обкладинки на підручники. Олівчики для малювання. Альбом для малювання. Пластилін для клеєння. Кольоровий папір, кольоровий картон. Все разом виходить 1500. Отже, шкільні форми як для хлопчиків, так і для дівчаток коштують близько 1500 гривень. Стільки ж доведеться витратити на навчальне приладдя. Тобто, щоб дитина пішла до школи у повній бойовій готовності, батькам потрібно мати в гаманці щонайменше 3000 гривень. І це ми ще не врахували вартість спортивної форми, взуття та решти дрібниць. Юлія Янішевська, Григорій Сюськін, Сергій Хорсун. Правда тут.